Юлія Сайковська виховує 4-річного сина Сергія. Коли хлопцеві виповнилося 3 роки, лікарі діагностували аутизм. Жінка говорить, такого не очікувала. Це не паніка, це просто землетрус. Коли тобі, як то кажуть, треба активізуватися, зрозуміти, що це, як це. І навіть якщо до іншої ситуації ти готовий, то тут підготуватися неможливо. Півроку ми майже просиділи вже на карантині домашньому, але також стараємося займатися самостійно, вчитися не лише на курсах, а також багато є спільнот батьківських. Про курси супровід аутичної дитини Юлія Сайковська дізналася зі соціальних мереж. Це, можна сказати, не просто знання, це такий багаж, я б сказала, цілий потяг знань, досвіду, яким Ірина Іванівна з нами ділилася кожного разу. І кожного разу, прослухавши її лекцію, її ефір, додавалося якоїсь впевненості в тому, що ти за допомогою цих знань і практичних порад, які вона надає, можеш побачити хоча б трошечки якийсь там вихід в тунелі, в якому ти опинився. Тренінг проводила психологиня Ірина Куліш. Під час конференції піднімалися теми, як розуміти дитину з аутизмом, в чому її особливість тощо. Крім лекцій, були і практичні завдання. У нас в групі були люди, у яких є свої аутичні діти або онуки, а є люди, які працюють з такими дітьми. Тому завдання були диференційовані. У кого є своя така дитина, завдання були пов'язані саме зі своєю дитиною. Наприклад, як ви собі уявляєте ідеальну схему корекції для вашої дитини, як ви вирішуєте ту чи іншу ситуацію. А якщо це фахівці, я давала характеристику на якусь дитину, і потрібно було побудувати план корекції з цією дитиною, виділити пріоритети. Тренінг «Супровід аутичної дитини» реалізований завдяки проєкту «Неформальний інклюзивний центр», авторкою якої є Ольга Зотова. Наша цільова аудиторія – це батьки, які виховують дітей з інвалідністю, це фахівці, які опрацьовують тему інклюзії, тобто це асистенти вчителів, асистенти вихователів. Т'ютер – це відносно нова професія у нас в Україні, але вже зараз, по-перше, вводиться інклюзія у школах і ставиться питання про введення державного стандарту для цієї професії. Ці люди набули певних компетенцій, вони розуміються на тому, як допомагати і як стати компаньйоном особи з інвалідністю. Ми дуже сподіваємося, що це допоможе людям в роботі. Курс «Супровід аутичної дитини» тривав 3 місяці. Після учасники отримали сертифікат. Нагадаємо, 23 травня 2019 року соціальний проєкт «Неформальний інклюзивний центр» був поданий на конкурс «Громадський бюджет». За результатами голосування отримав перемогу. Вартість кошторису – 290 тисяч 500 гривень. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.